365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 10 березня 1990 року у Києві в церкві святого архістратига Михаїла в Музеї народної архітектури та побуту України після довгих років перебування за кордоном відкрилася перша парафія Української автокефальної православної церкви. Перші ідеї про створення Української автокефальної православної церкви почали з'являтися ще під час національно-визвольного руху, який зародився на українських теренах після лютневої революції 1917 року. Проте перший Всеукраїнський церковний собор у Києві, який підтвердив автокефалію УАПЦ, відбувся лише у 1921-му. На той час церква налічувала понад 1500 парафій по всій країні, та у 30-х роках майже всі священники УАПЦ були розстріляні органами НКВС, а її парафії на Надніпрянщині ліквідували. Після Другої світової війни церква відновила свою діяльність, проте згодом вона знову була заборонена урядом, через що частина духовенства була змушена виїхати з України. За кордоном УАПЦ продовжувала діяти майже до проголошення незалежності України, і лише в 1990 році церква офіційно повернулася додому. У березні в українській столиці відкрилася перша парафія. А 5-6 червня того ж року під час Православного собору було проголошено про відродження УАПЦ. Першим українським патріархом став митрополит Мстислав Скрипник. 10 березня 1933 року було прийнято рішення про організацію в Україні державних університетів. Протягом 1933-34 років на базі фізико-математичних та хімічних інститутів, а також інститутів профосвіти в Одесі, Києві, Харкові та Дніпрі, були створені перші радянські українські державні університети. Нові республіканські виші мали наслідувати приклад університетів РСФСР і остаточно закінчити етап реорганізації України системи вищої освіти. Зокрема, окрім того, щоб готувати висококваліфікованих спеціалістів, університети мали займатися і ідеологічним вихованням. Виконання цього завдання поклалося на партосередки закладів, які тепер засновувалися у кожному університеті. Готували у нових ВНЗ спеціалістів з загальнонаукових дисциплін і педагогів з новою системою цінностей і життєвими орієнтирами. За досить короткий час університети стали справжніми науковими і освітніми центрами України. Відкривалися нові факультети, для робітників створювали вечірні і заочні відділення. Полегшився вступ до вишів. Все це позитивно відбилося на освітньому рівні українців, хоча освіта й здобула сильну ідеологічну забарвленість. 10 березня 1787 року народився шляхетний розбійник, український національний герой та керівник повстанського руху на Поділлі Устим Кармелюк. У 17-річному віці був відправлений кріпаком до пана Пігловського. Непокірна натура Кармелюка привела його в царську армію, куди Пігловський віддав Устима на довгі 25 років. Та за кілька років після початку служби Кармелюк утік. У 1814 році Кармелюк став на чолі селянського руху проти російського дворянства. За три роки Устим був заарештований і засуджений до страти. Вироку не судилося здійснитися, і Кармелюка відправили на каторгу в Сибір, звідки він знову благополучно втік. Далі були численні втечі, в'язниці, покарання, але народний герой знову вперто повертався до своєї справи – повстання проти поміщиків. За 23 роки боротьби були розгромлені близько тисячі дворянських володінь. Десятки тисяч мішків грошей і коштовностей були роздані бідним селянам. Близько 20 тисяч повстанців брали участь у погромах. До руху Кармелюка приєднувалися не лише українці, а й поляки та євреї. Устим Кармелюк був убитий польським поміщиком Рудковським. За легендою, він стріляв гудзиком. Вважалося, що тільки так можна убити чаклуна, яким здавався всім Кармелюк. Його тіло возили по селах для залякування селян. Похований був народний месник у Летичеві у Хмельницькій області. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає.